До вашої уваги її величність біла спаржа. Так, я знаю, що, напевне, вже всі кухарі світу дали вам рецепт. Але відповідати за інших я не хочу, тому дам вам свій. Перед вами біла спаржа. Взагалі-то тут мікс білої і фіолетової чи червоної, але справжня фіолетова виглядає трошки не так. Коротше, давайте орієнтуватись на назву біла. І перше, що нам треба зробити, це обрати смачну спаржу. І тут є одне правило. Чим вона ширша, тим вона краща, соковитіша і гарніша. Жаль, з людьми так не працює. До речі, я тут навмисно поклав комп'ютерну мишку, щоб ви змогли зрозуміти розміри спаржі. Знаю, дівчата так завжди прохають фотографувати. Перед приготуванням спаржу треба почистити. На жаль, я не встиг зняти цей процес, але сподіваюся, ви розберетесь. Зчищаємо верхній слой, начіпаючи 2-3 см зверху. На відмінність від зеленої, тут ви можете і навіть повинні знімати досить товстий шар, бо у білої шкірка тверда та гірка. Далі кидаємо її в кип'ячену воду на 2-3 хвилини. Воду перед цим треба підсолити. Я ще додав лимон, але це не обов'язково, щоб потім не виловлювати кісточки пінцетом, наче ви вчитель Міягі. Отож, 3 хвилини пройшло, і перекладаємо спаржу в холодну воду з льодом. Це потрібно для того, щоб негайно припинити процес приготування, і через це спаржа залишиться хрумкою. Це дуже важливо, не нехтуйте цим процесом. Після того, як спаржа охолола, треба дістати і повністю висушити її паперовим рушником. Далі на пательні розігріваємо вершкове масло до стану, поки воно не буде таким коричневим. На модному це масло називається бернозет. І от коли ми отримали наш колір, кидаємо туди спаржу. Високий нагрів, 2 хвилини, сіль, перець та лимонний сік в кінці. І вуаля, наша спаржа готова. По суті, нам треба було зробити тільки колір смаженого та трошки наситити спаржу вершково-горіховим смаком. Про інші інгредієнти страви, яка перед вами, я розповідати не буду. Бо тоді це вже буде повноцінний кулінарний курс, а сьогодні ми концентрувалися саме на спаржі. Та й після такого приготування її можна їсти без всіх цих соусів та горіхів. Це я вам точно кажу. Скажу тільки, що на тарілці табаско-голландез та фісташка. Може, якось навчимося і їх робити. А поки сезон не закінчився, скоріше біжіть та шукайте гарну спаржу. А, ну і вподобайку натисніть. Дивіться, яке воно гарне.